Без кондиціонерів, інтернету і навігатора, але економні та надійні. Черкаси «Електротранс» отримали останню партію закуплених тролейбусів. Усі 8 машин нині вже на підприємстві та сьогодні вийшли на маршрути. Поки в тестовому режимі, говорить Яна Федоровська, вона знає всі нюанси тролейбусних обнов. Новенькі тільки після складання і запахом фарби та зелені. Черкаси «Електротранс» нарешті отримали обіцяні 8 тролейбусів. Вже і персональні номери на них поклеїли. Та за перших пасажирів тут журналісти та самі тролейбусники. Вони готують машини до тестового прогону. Після огляду транспорт виходить на дороги. Тетяна водієм працює вже 24 роки. Вперше сіла за кермо ще стареньких тролейбусів. Попри стаж та досвід, жінка знову на навчанні. Вона обкатує новоприбулу машину з Вінниці. Каже, як побачила водійське крісло, спочатку їй стало страшно. Одне діло без пасажирів їхати, друге діло на лінії. Жінка говорить, почуває себе комфортно, щоправда, ще незвично, бо керувати ним складніше, у габаритах новенький подан ширший, вищий і довший. Хоча в салоні цього, говорить, не дуже помітно. Там мала задня площадка. От на старих тролейбусах там зручніше, там ширше, місця більше. Та серед плюсів цього тролейбусу – відсутність в салоні позаду шафи з електронікою, яка стоїть у порівняно молодих жовтих лазів. У луцьких тролейбусів всі прибори винесли наверх електромашин. Це забирало простір в салоні. У даних тролейбусах це місце це звільнене для пасажирів. Відповідно, людям тепер тут зручно сидіти, от, і тут досить багато місця, досить зручно. Навчає Тетяну водій Микола. Він пройшов відповідне стажування у Вінниці. Йому у новеньких Богданах до вподоби дизайн і комфорт, а як для водія – зручна сенсорна панель, на якій виводяться всі показники життя тролейбуса. Також в салоні 3 пічки, тому взимку люди не мерзнетимуть. А от влітку, говорить, охолодитися буде нічим. Машина йшла базова, модель, без кондиціонерів, без нічого. Щоб кондиціонер, треба було ще 1300-1400 доплатити, щоб з кондиціонерами йшла машина. Провітрювати машини будуть широкі та просторі квартирки, а також ще один люк, який розміщений позаду. Попри висоту тролейбуса, відкривається люк просто. Правда, у Вінниці оці приспособи зняли, бо люди чересчур нехтували відкриванням і інколи часто виводили з ладу цю систему. Побачимо, як у нас. Машини з гальмівною системою, що не замерзає взимку, та шумоізоляцією в салоні. Крім того, новенькі тролейбуси економні. Вони споживають на третину менше електроенергії, ніж старі. Розраховані Богдани на 34 посадочні місця. За повної завантаженості можуть умістити сотню пасажирів. Також тут передбачені сигнали до водія, ручки тримання, місця та пандуси для інвалідів. По техніці безпеки передбачено, що людину можна зафіксувати поясом, паском безпеки, і таким чином людина буде на місці. Сьогодні всі 8 машин поспіхом вийшли на маршрути. Одна половина на рейс 7А, інша на 10-ку. Першим проїздом у довгоочікуваних тролейбусах міста не хизуються у соцмережах. Пишуть, попри відсутність Wi-Fi і GPS, їм вони до вподоби. Тепло, зручно читати книги та естетично. Любителі тролейбусного руху у Черкасах сподіваються, 32 мільйони гривень з міського бюджету витрачені недаремно. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Віка Новини.